Для створення іграшок обов'язково має бути натхнення, інакше нічого не вийде, переконана майстриня Ірина Кучерява з Хмельницького. Каже, працює в багатьох техніках та щоразу освоює нові. Оці примітивні, які йдуть очі, крапинки, де нема обличчя. До речі, тильду не робила. Щось мені тильда теж не... Були іменно такі з великими ногами, руками. Перша лялька в мене вдома стоїть, далі пішло на замовлення, так. Перші вироби дарувала друзям, родичам, знайомим. Творила на замовлення, обмінювалася з іншими майстринями. Ми обмінювались подарунками, в мене дуже багато з різних міст України є такі, що от я відправляю свою роботу, а людина там з якогось міста відправляє мені. В мене от в квартирі дуже багато таких виробів. Ну, багато що дарувалося. Нещодавно замовили в мене для двох хлопчиків, то в Америку поїхали. Дві іграшки. Це був лис і кіт. Синього кота один хлопчик захотів, другий захотів лиса. Шиті іграшки. Вони якісь великі? Невеличкі. Невеличкі, десь так на долоні розміром. Останнім часом Ірина почала працювати в техніці амігуромі. Це японське мистецтво в'язання на спицях або гачком маленьких м'яких звірят і людиноподібних істот. Каже, сподобалися нитки. От я йду в магазині, мені сподобалась нитка, колір. Я собі вже йду додому, в мене просто, я до 2 часов ночі, з 8 вечора я в'язала того зайця, наприклад. Бо мені треба його дов'язати сьогодні обов'язково. А на наступний день медвідь пішов. А потім залишилося ще трошки нитки, мишу зв'яжу. Хендмейд – це хобі, а не спосіб заробітку, вважає Ірина Кучерява. Будь-яке хобі з тебе забирає гроші, тому що ти закупляєш купу, все тобі треба. Ти заходиш в магазин, всі дрібнички, от мені ця тканина потрібна, от мені ця нитка потрібна. Тобто ти часом бувають такі запой, коли ти от просто закупляєш. І це кожна рукодільниця вам скаже, кожна майстриня скаже, що ми не заробляємо на своїх виробах, ми більше витрачаємо. 7 років тому Ірина майже рік боролася з важкою хворобою. Каже, життя поділилося на до і після неї. Я переосмислила взагалі існування, людське існування. Коли раніше робота, дом, да, то зараз я думаю набагато глобальніше. Дивлюсь на світ, на людей. Тож те, що я для себе відкрила точно, що треба допомагати важкохворим людям, тому що це насправді рак, він дуже багато грошей з'їдає. Після хвороби Ірина почала подорожувати Європою та цікавитися всім новим. Я зараз дуже люблю відкривати якісь нові для себе види рукоділля. Тобто я не сижу на чомусь одному. Є, наприклад, я вчусь. Я то ліпила, то я там плела з бісера, то я шью. То от зараз в мене дуже таке велике бажання. Я от почала в'язати ці амігурумі, я хочу зв'язати мініатюрну іграшку. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.